Раді вітати вас на будівельному майданчику великого залу. Хочемо проінформувати, що відбулось за попередній місяць. Протягом лютого місяця ми практично завершили монолітні роботи Лівіцького та Пастирського корпусів біля сцени. Всього за минулий місяць ми заляли майже 340 тонн залізобетону. І в лютому місяці ми вже перейшли виконувати також роботи зі сторони балкона. Ми заляли вже першу балку, також готуємося до заліття ще трьох балок, а також виставляємо опалубку під моноліт. Перекриття між першим фойє і верхнім фойє – це все під балконом. Дуже дякуємо за всі молитви, нам молитви ці потрібні. У нас всі живі, здорові, працюємо за графіком. В наступному місяці ви вже побачите сторону балкону, яка буде зростати над забором. Надіємося, що скоро ми відкриємо наш майданчик для відвідувань, для екскурсій. Тому будьте уважними і слідіть за оголошеннями.